Згоріла вщент машина одного із буковинських активістів, котрий бореться із вирубкою лісу. 8 червня, пів на четверту ранку, на вулиці Хотинській загорівся автомобіль громадського активіста Юрія Ковальця. Машина згоріла за лічені хвилини. Чоловік переконаний, його транспорт спалили навмисно. Марина Черней розповість більше. Це підпал, припускають громадські активісти. Кажуть, за останні 2 роки це вже втретє підпалюють їм авто. Можливо, намагаються нас залякати, попередити якимось чином. Це ті працівники лісового господарства, безпосередньо, з якими ми маємо, ну скажімо, не дуже такі стосунки. У вересні 2014-го автівки позбули активіста Миколи Петіченка. Через рік у власному подвір'ї підпалили автомобіль Георгію Кушніру, а нині Юрію Ковальцю, розповідає потерпілий. Припускається, все через їхню боротьбу з незаконною вирубкою та вивозом за кордон лісу. Наші вимоги, які ми висунули 24 травня, коли ми були в Києві, в Міністерстві ПК, Міністерстві екології та Держлісагентстві, за наслідками нашої поїздки сьогодні працює комісія. Тобто буквально на другий день роботи цієї комісії. Уже 2 роки немає керівника обласного управління лісового та мисливського господарства, а відповідно немає належного контролю та догляду за лісом, скаржиться Ковалець. Каже, кандидатуру на цю посаду пропонували громадські активісти. Проте губернатор краю її відхилив. Мовляв, та людина причетна до колишніх регіоналів. Тоді у нас виникає питання до пана Фіщука, яким чином він сьогодні обіймає посаду керівника обласної державної адміністрації, будучи членом партії комуністичної, при тому, що він агітував у 2004 році через засоби масової інформації на підтримку членів партії регіону, зокрема Януковича, на посаду президента України. Понад 160 кримінальних проваджень стосовно порушень у лісовій галузі. Громадські активісти намагаються донести до чиновників, що нинішні директори лісгоспів зловживають посадою та часто порушують закон. Нині, зокрема, у них є питання до керівників Берегометського лісгоспу, які були призначені поза конкурсом на посаду з поданням керівника обласної державної адміністрації, конкретно Фіщука Олександра Григорійовича. Тобто, але правоохоронні органи не рекомендували призначати цих, зокрема прокуратура області, цих людей на ці посади. Наразі за справу взялися правоохоронці. Після низки експертиз вони повідомлять, чи справді це був підпал, чи несправність транспортного засобу. Відомості про даний факт внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Наразі правоохоронці з'ясовують причини загорання автомобіля. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.